компания «Домино Вояж» предоставила возможность встретиться на этой древней земле участникам двух наших популярных проектов «Шанс» и «Шанс Модул UA». Спокійно, шановні. Це не виставка єгипетських котів і не підготовка співака Олексія Шубіна до карнавальної вечірки. Просто як тільки молоді таланти з обох шансів опинилися у романтичній подорожі, як то кажуть, вал творчого натхнення накрив усіх. І в результаті розпочалися зйомки нового спільного шанс-мюзиклу «Кицьки в Єгипті». Кожна кішка мріє потрапити до казкової країни Кіздорадо. Але, напевне, чарівна фея обере лише одну. Надходить саме та велика ніч котяча. У кожного кота є шанс спіймати вдачу, бо киця раз на рік летить безмежно рада в країну наших мрій, прекрасне Кіздорадо, Кіздорадо. О, Кіздорадо, це чарівний світ. О, Кіздорадо, має щастя кіт. Жаданий час, пухнаста добра фея, прийде сюди до нас. Ми мріяли про неї і кішечку одну. Хвостата чарівниця візьме в країну ту, що кицям з малку зниться. Браво, котяра!